Сердечно вітаємо вас на нашому семінарійному святі, присвяченому Дню Святого Миколая. Святий Миколай завітав до львівських семінаристів. 6 грудня ввечері у Вищій духовній семінарії Римсько-католицької церкви у Плюховичах цей день традиційно присвячений Святому Миколаю. Як відомо, Святий Миколай розпочинає відвідувати дітей проти ночі 6 грудня. Він навідується також не лише до домівок чи церков, але приходить і до семінарій. Головним гостем Миколаєвого вечора був львівський митрополит Мячеслав Мокшицький. До семінарії прибули також отець Андрій Легович, отець Микола Біскуп, отець Петро Бжеський, вихователі та викладачі семінарії. Цьогорічне свято приготували семінаристи 4-го курсу із допомогою своїх співбратів із інших курсів семінарії. Головною тематикою був вечір подій, в якому представилися різні кумедні ситуації з життя семінаристів. Також на цьому святі не забракло найважливішого гостя – Святого Миколая, який відвідав семінарію. Тож святковий вечір пройшов весело, цікаво і смачно. Окей. Ну так, я не з'їв той клад. Я не знав, що з ними зробити. Я не люблю яйку. Але я подякую. Тож, коронавірус – це трагедія для нас. Про таке. Отець архієпископ знає те, чого навіть не знає сам Папа Римський. Хлопці розказували, як приїхав архієпископ і його зупинили кортеж. То на пewno troszeczkę pomaga, bo was zatrzymuje z pewnością, ale jak tutaj się okazało, jeśli taka była możliwość, to też trochę trzeba pobiegać na świeżym powietrzu, ono nie zaszkodzi, lepiej pomoże. Цілим курсом хочемо вам дуже подякувати за вашу присутність, що ви знайшли час приїхати сюди, щоб разом з нами розділити це свято. На вечері.